приватний будинок у віддаленому районі Києва. Облаштований побут і група молодих дівчат. На слідчі дії та оперативну зйомку реагують ворожо, адже їхню роботу врешті викрили. Тут вже півроку працювала онлайн-порностудія. Ви ж німіть, право снімати. Ну, він мене знімав. Ви ж будете потім по телевізору показувати. Натомість у так звані робочі будні дівчатам платили зовсім не за сором'язливість. Клієнти, а орієнтувалися організатори порнобізнесу на іноземців, максимум за хвилину спілкування платили $25. Максимум, що можуть попросити, це роздягнутися. Ну, і то це якби не обов'язково. Зразу було оговорено, що ти робиш, то, що ти хочеш. Тобто, якщо ти не хочеш роздіватися, ти не роздіваєшся. Від сплаченого клієнтами порноактриси отримували в середньому 40%. Шукали ж нових робітниць їхні ж колежанки, розповідаючи про легкі заробітки або оголошеннями за допомоги соцмереж. Коли перший раз сюди приходиш, то есть, коли ти нова модель, то приватних чатів більше. Ну, це где-то, мабуть, ну, раз 5. А потім вони фактично, ну, так на нього спадають. Правоохоронці затримали 3 організаторів порностудії. У будинку вилучили комп'ютери та потрібне для інтернет-спілкування обладнання. Домінантами було встановлено близько 15 дівчат, які орендували оцей от будинок, і в якому знаходиться близько 8 студій, де дівчата в онлайн-режимі орієнтували свою діяльність на іноземців, і вони сплачували від $10 за кожну хвилину приватного спілкування з громадянками, які за допомогою онлайн чатів з ними переписувались та виконували будь-які їхні сексуальні забаганки. Зараз кримінальне провадження щодо діяльності студії відкрите за статтею виготовлення та розповсюдження продукції порнографічного характеру. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Ймовірно, у справі буде відкрите провадження і за ще однією статтею – діяльність місця розпусти. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.